Дороги, які ми вибираємо. За двадцять миль на захід від Таксона, вечірній експрес зупинився біля водокачки набрати води. Окрім потрібної для паровоза води, цей славнозвісний експрес прихопив іще дещо не дуже корисне для себе. Поки кочегар відчіплював шланг. Боб Титбол, Акула Додсон та, на чверть індіанець, племені кріків, якого звали Джон Великий Пес, вилізли на паровоз і показали машиністові три круглі дірки на кінцях стволів своїх кишенькових гармат. Ці дірки і їхні можливості справили на машиніста таке сильне враження, що він негайно підняв руки догори. Як це роблять, вигукуючи, та що ви не може бути? На рішучуючи чітку команду Акули Дотсона, який був командиром атакуючих сил, машиніст зійшов на землю і відчепив паровоз і тендер. Після цього Джон Великий Пес видерся на купу вугілля, грайливо спрямував на машиніста і кочегара два револьвери. І запропонував їм відвести паровоз на 50 ярдів від состава і чекати там подальших розпоряджень. Акула Додсон з Бобом Титболом, зневажливо відмовившись пропускати крізь решето таку бідну на золото породу, як пасажири, кинулися до багатих покладів коштовного вагона. Провідника вони захопили зненацька. Той був певен, що вечірній експрес не набере нічого гіршого і небезпечнішого, ніж вода. Поки Боб, руків'ям свого шестизарядного Кольта вибивав цю помилкову думку з голови провідника, а кула Дотсон, не гаючи часу, підкладав під сейф у поштовому вагоні чималенький заряд динаміту, Сейф вибухнув на суму 30 тисяч доларів з золотом і кредитками. Пасажири подекуди висовувалися з вікон, щоб подивитися, де це гримить грім, і звідки насувається грозова хмара. Кондуктор смикнув за вірьовку дзвінка, вона подалася за рукою, не вчинивши ніякого опору. Акула Додсон і Боб Титбол, запхавши здобич у міцну брезентову торбу, Вистрибнули з поштового вагона на землю і, спотикаючись у своїх чоботях на високих підборах, незграбно побігли до паровоза. Машиніст похмурий і злий, проте досить розумний, підкоряючись їхньому наказу, швидко погнав паровоз геть від непорушного состава. Але ще до цього провідник поштового вагона. Очунявши від застосованого до нього бобом титболом засобу, для додержання нейтралітету, вискочив на насип з Вінчестером у руках і взяв участь у цій грі. Містер Джон Великий Пес, сидячи на тендері з вугіллям, ненароком зробив помилковий хід, підставивши себе під кулю, і провідник вдарив його козером. З кулею між лопаток метис. Лицар з великої дороги гепнувся додолу, збільшивши у такий спосіб частку здобичі кожного із своїх партнерів на одну шосту. За дві милі від водокачки, машиністу наказали зупинитись. Грабіжники зухвало помахали йому на прощання рукою і стрімголов, скотившись з насипу, зникли. У густих заростях, що тяглися уздовж залізниці. Через п'ять хвилин, продершись крізь хащі чапареля, вони дісталися до лісу, там, до нижніх гілок високих дерев, було прив'язано троє коней. Один з них чекав Джона великого пса, якому вже ніколи не судилося їздити на ньому ні вдень, ні вночі. Знявши з цього коня сідло і вуздечку, Грабіжники відпустили його на волю. А на тих двох вони посідали самі, прикинувши торбу через луку сідла, і швидко, але обережно поскакали спочатку лісом, потім дикою пустельною ущелиною, і тут кінь, яким їхав Боб Титбол, послизнувся на вкритому мохом камені і зламав передню ногу. Грабіжники негайно пристрелили його і сіли порадитися, як їм бути далі. Розкакавши вивисту і заплутану дорогу, вони поки що перебували в безпеці. Від найшвидшої погоні їх відділяло багато милі годин. Кінь акули Дотсона з гуздечкою на шиї, тягнучи по землі вірьовку і поводячи боками. Вдячно скуб траву на березі струмка. Боб Титбол розв'язав торбу і, по дитячому радісно сміючись, вигріб з нею обома руками акуратно заклеєні пачки кредиток і торбинку із золотими монетами. Слухай, старий розбійнику. весело звернувся він до акули Дотсона, ти правильно сказав, що діло здасться. Щодо грошей. Та ти в Аризоні хоч кого переплюнеш. Що ж нам робити з конем для тебе, Бобе? Довго сидіти тут нам не можна, ще й не світатиме, як на наш слід нападуть. Ну, доведеться твоєму скакуну, поки що вести нас вдвох, відповів життєрадісний Боб. А там прилучимо до нашого товариства першу ж коняку, яка попадеться. А йому всяче на добряче уловга. Якщо вірити позначкам на цих пачках, то тут тридцять тисяч доларів по п'ятнадцять тисяч на ніс. Це менше, ніж я сподівався, мовив Акула Додсон, легенько підштовхуючи носком чобота пачки грошей і перевів замислений погляд на мокрі боки свого стомленого коня. Старий болівар геть стомився, повільно мовив. Шкода, що твій гнідий поламав ногу. То ще б не шкода, щиросердно погодився Боб. Але нічого не вдієш. Болівар у тебе як грім. Він доставить нас туди, де ми зможемо добути свіжих коней. Для нього це іграшки. Хай йому, чорта кула, це ж просто сміх, та й годі. Ти приїхав із сходу і даєш нам, хлопцям, із заходу, теж не в я битим. Сто очок наперед. Ти з якого штату? З штату Нью-Йорк, відповів акула Додсон, сідаючи на валун і кусаючи якусь галузку. Я... Народився на фермі в окрузі Олстер. В сімнадцять років утік з дому, а на захід попав випадково, ішов по дорозі з клунком, де був мій одяг, хотів потрапити в Нью-Йорк. Думав, прийду туди і почну гребти гроші. Я завжди вважав, що здатний на це, і от якось надвечір дійшов до роздоріжжя. І не знаю, куди йти. З півгодини думав, у який бік податись. А тоді повернув ліворуч. Коли споночило, я догнав табір мандрівних циркачів ковбоїв, вони давали вистави в різних містечках і рушив з ними на захід. Я часто питаю себе, що було б. Якби я повернув в інший бік, якби вибрав іншу дорогу. Хм, та було б, певно, те саме. відгукнувся Боб Титбул, радий годі пофілософствувати. Річ не в дорогах, які ми вибираємо. Головне у тій суті, що всередині у нас і примушує повертати, чи сюди, чи туди. Акула Дотсон підвівся. І прихилився до дерева. Мені страшенно шкода, що твій гніди покалічив ногу, майже розчулено повторив він. Та мені теж, погодився Боб, бо першокласна була коняка. Ну, ти нічого, болівар го як нас вивезе? Мабуть, нам треба рушати далі, Акуло. Ось я зберу всі гроші і подамося в гори. Боб об Титбол склав здобич у торбу і міцно зав'язав її мотузкою. А коли підвів очі, то перше, що йому впало в око, було дуло 45-каліберного Кольта Акули Додсона, з якого той твердою рукою цілився в нього. Облиш ці жарти, сказав Боб, шкірячи в посмісті зуби. Нам треба рушати в дорогу. Сиди тихо, звелів акула. Нікуди ти звідси не рушиш, Бобе. Мені дуже прикро казати тобі це, але шанс є тільки для одного з нас. Болівар зовсім стомився, двох йому не вивести. Ми з тобою були товаришами аж три роки, акуло Доцсон, спокійно мовив Боб. Не раз ризикували життям. Я завжди поводився з тобою чесно, мав тебе за людину. Мені доводилося чути про тебе деякі дивні речі, ніби ти застрелив кількох чоловік за подібних обставин, але я не вірив. Якщо ти трохи зі мною пожартував, Акуло, то сховай свою гармату, сідаймо на болівари і гайда звідси. А якщо намірився стріляти, то стріляй, чорна твоя душа, тарантулеве поріддя. На обличчя Акули Додсона лягла глибока зажура. Ти навіть не уявляєш боба, зітхнув він. Як погано я себе почуваю від того, що твій гнідий поламав ногу, вираз його обличчя враз змінився. На ньому проглянули холодна лють і невблаганна жадність. Душа цього чоловіка визирнула на мить на поверхню, як визирає часом лихе обличчя з вікна поважного дому. Бо, Титболу таки не судилося рушити далі. Сорока п'ятикаліберний Кольт у руці його зрадливого друга оглушливо вистрілив, сповнивши гурко тому щелину, і стіни її відгукнулись обуреною луною. А болівар, мимовільний співучасник злочину. Швидко поніс геть останнього з бандитської зграї, що погробувала вечірній експрес. Коню не довелося напружувати сили, щоб ввести подвійний вантаж. Але в той час, як акула Додсон скакав уперед, дерева перед ним почали ніби розпливатися. Револьвер у правій руці перетворився на вигнуте бильце крісла червоного дерева, сідло стало якесь м'яке, і, розплющивши очі, він побачив, що ноги його не впираються у стремена, а спокійнісінько спочивають край дубового письмового столу. Отож я й кажу вам, що Додсон, глава маклерської контори Додсон і Деклер на Уолл-стріт, розплющив очі. Пібоді, довірений секретар, стояв біля його крісла, не наважуючись заговорити. Внизу чути було приглушений гуркіт коліс. Заспокійливо хурчав електричний вентилятор. Пібоді. сказав Дотсон, моргаючи. Я, здається, заснув і бачив дивний сон. А в чому річ? Пібоді. Містер Уільямс із компанії Тресі і Уільямс жде прийому, сер. Він прийшов розрахуватися за акції. X? Ігрик і зет. Він з ними погорів, якщо пам'ятаєте, сер. Так, так, пам'ятаю. Який у них сьогодні курс пібоді? Один долар вісімдесят центів, сер. Отож, нехай платить по такій ціні. Пробачте, сер, досить боязко сказав пібоді, що я вам набридаю. Але я говорив з Вільямсом він, ваш давній друг, містер Додсон, а ви практично скупили всі акції цієї компанії. Я подумав, що ви могли б, тобто я подумав, що ви, мабуть, не пам'ятаєте, що він продав вам акції по 98 центів, якщо йому доведеться платити по сьогоднішньому курсу. То він втратить усе до останнього цента. Вираз додсонового обличчя враз змінився, на ньому проглянула холодна лють і невблаганна жадність. Душа цього чоловіка визирнула на мить на поверхню, як визирає часом лихе обличчя з вікна поважного дому. Нехай платить по долару вісімдесят п'ять, відказав Додсон. Боліварові не вивезти двох.